Про диктаторську Північну Корею, паради чи ракети усі чули, але мало хто щось знає про те, як там працює бізнес, і що означає заробляти в Україні, де офіційно не існує ринкових відносин. Так, ми не помилились. У КНДР є свій бізнес – від дрібних крамарів і базарних торговців до забудовників елітної нерухомості та промисловців із власними шахтами. Там є свої олігархи – донджу, а військові активно залучені до підприємницької діяльності. Вуличні ринки Північної Кореї – один із найменш зрозумілих і водночас найцікавіших аспектів життя країни. За межами офіційної пропаганди та гучних стереотипів вони відкривають іншу, значно реальнішу картину – життя звичайних північнокорейців, де є місце для торгівлі, людського спілкування і, що важливіше, підприємницької ініціативи. На вулицях КНДР без проблем можна розрахуватися американськими доларами і юанями, які де-факто стали офіційними валютами для платежів. У цьому відео розкажемо, як насправді працює бізнес, залучаються інвестиції, сплачуються хабарі за це, які там ціни, звідки беруться товари, хто контролює прибутки, як місцеві заробляють гроші і виживають в умовах тотального контролю та абсолютної непередбачуваності. Давайте разом подивимось на північно-корейське економічне диво. До 1990-х років економіка КНДР була майже повністю плановою, із державною системою розподілу продовольства та об'єктами держвласності. Масовий голод із 1996 по 1998 рік, який влада КНДР пафосно назвала «важкий похід», порушив ефективність державної системи розподілу. За різними оцінками, від голоду померло від 500 тисяч до 1 мільйона осіб. У той час багато домогосподарств були змушені шукати інші джерела доходу і постачання продуктів. Саме у цей період почали активно зростати неформальні та напівформальні ринки і розвиватися торгівля. Докладніше про економіку КНДР та ті часи ми розкрили у нашому відео «Як живуть люди у КНДР? Країна концтабір». Масштабний голод був результатом комбінації кількох факторів – розпаду радянського блоку, міжнародних санкцій, економічної неефективності та централізованого господарства, де селяни не мали стимулу працювати більше, оскільки отримували однакові пайки незалежно від зусиль. Наслідки були катастрофічними. Сотні тисяч людей загинули від голоду. Карткова система повністю розвалилася. Іншої системи корейці не знали. Верхній шар еліти практично не постраждав, зберігши свої привілеї та доступ до ресурсів. Політично лояльні сім'ї, які раніше були основою режиму, залишилися без пайків і виживали на зарплати близько $2, повністю опинившись біля розбитого корита. Натомість низький санбун, тобто люди зі зниженим соціальним статусом, у яких родичі втекли або які навчилися самостійно здобувати їжу, криза виявилася новим стартом. Вони почали порушувати колишні заборони, шукати продукти на чорному ринку, а багато хто рвався до Китаю у пошуках їжі. Голод став потужним стимулом для адаптації і розвитку нових способів виживання, деякі з яких були капіталістичними. У цей час почали формуватися неофіційні ринки. Попри суворі заходи, влада не могла повністю стримати стихійні ринки, бо голод був сильнішим за будь-які репресії. Бізнес не те, щоб офіційно дозволили, на нього просто закрили очі. Так, ринки поступово розрослися і стали важливою частиною економіки. Саме у цей період з'явився новий клас підприємців і заможних людей, яких почали називати донджу – підприємці, що змогли адаптуватися до нових умов. Донджу – це не просто заможна людина, а частина нового економічного класу, який виник усередині однієї з найзакритіших систем світу. Більшість із них
не вихідці із партійної верхівки, а діти військових, чиновників або технічних спеціалістів. Вони мають добру освіту, служили в армії чи працювали у державних структурах, їздять до Пхеньяну на дорогих автомобілях, користуються аксесуарами від люксових брендів, живуть у розкішних апартаментах, носять модний одяг, сумки та джинси, речі, які раніше були недоступні для більшості населення. Це сучасна економічна еліта країни, яка освоїла чорний ринок, приватний імпорт та малі бізнеси, і тепер фактично володіє фінансовими потоками усередині країни. Основою їхнього капіталу є поєднання державного статусу та підприємництва. Донджу формально працює директором або менеджером, але насправді керує власною мережею цехів, магазинів або імпортних схем. Він ділиться прибутками із місцевою владою, отримуючи натомість захист і дозвіл працювати. Типові сфери діяльності – торгівля, харчування, легка промисловість, будівництво, імпорт товарів із Китаю. Найприбутковіші – будівництво житла у Пхеньяні та постачання дефіцитних товарів. Сучасні донджу займаються не тільки маленькою торгівлею. Вони також контролюють серйозні підприємства, наприклад, ткацькі та швейні фабрики. До речі, багато текстильної продукції, що має бірку «Made in China», створені на цих північно-корейських фабриках. Це забезпечує робочі місця, наповнює ринок товарами, підтримує стабільність. Своєю чергою держава закриває очі на неофіційні доходи. Сім'я донджу має пріоритет у доступі до кращих шкіл і медичних послуг. Їхні діти часто навчаються в університетах для еліти або навіть у Китаї. Попри статки, донджу не може виїхати за кордон без спеціального дозволу, не має повного права власності і завжди залишається залежним від політичної лояльності. Його бізнес може зникнути за одну ніч, якщо він втратить покровительство у партії чи армії. Серед заможних північнокорейців багато тих, хто має військове минуле. Це закономірно, бо офіцери, командири підрозділів і люди, пов'язані з оборонною промисловістю, традиційно користуються привілеями, недоступними цивільним. Армійська служба відкриває шлях до ресурсів, контактів і, найголовніше, до довіри держави. В умовах закритої системи, де будь-який бізнес мусить мати дозвіл згори, саме колишні або діючі військові можуть найшвидше запустити комерційний проєкт, отримати ліцензію на торгівлю чи доступ до імпорту. Їхній статус гарантує, що держава не запідозрить їх у нелояльності, а отже, не завадить діяльності. Такі військові підприємці, донджу в погонах, стали особливо впливовими після 2000-х, коли Пхеньян частково послабив контроль над внутрішніми ринками. Вони почали вкладати кошти у промисловість, торгівлю, транспорт, навіть у будівництво житла та об'єктів інфраструктури, формуючи напівлегальний, але потужний клас державних бізнесменів. Після запровадження доктрини Сонгун, політика пріоритету армії, яку проголосив Кім Чен Ір у 1990-х, Збройні сили отримали не лише політичний, а й економічний пріоритет. Уряд передав військовим контроль над значною частиною виробництва, постачання сировини, транспорту та експорту. Армія керує власними заводами, будівельними комбінатами, морськими портами, риболовецькими компаніями, шахтами та навіть торговими фірмами, що працюють із Китаєм. Одним із найвідоміших прикладів є корпорація KPA Unit 39. Офіс 39 також відомий як Кімната 39 або Бюро 39. Секретна організація, яка займається залученням валютних коштів для режиму, зокрема через торгові операції, експорт мінералів, текстилю та морепродуктів. У північно-корейських реаліях армія має не лише силу, а й економічну недоторканність. Підприємці, які працюють під патронатом військових, отримують де-факто захист від податкових перевірок, бюрократичного тиску і навіть від політичних чисток. Така модель створює взаємовигідну систему. Бізнес забезпечує армію фінансовими потоками, а армія дає бізнесу стабільність і політичне прикриття. У підсумку армія у КНДР формує виробництво, контролює логістику, веде експорт, впливає на фінансові потоки і бере участь у внутрішній торгівлі.
Армійська служба і бізнес у Північній Кореї злилися настільки тісно, що між ними майже не залишилося межі. Військові – це і чиновники, і підприємці, і капіталісти у формі. Друзі, у нас є амбітна мета – досягнути 200 тисяч підписників на каналі до кінця 2025 року. Ви можете тривалий час нас дивитися і навіть не підозрювати, що не підписалися. Підпишіться на наш канал і розкажіть про нього родичам та друзям, а також поставте вподобайку і залиште коментар під цим відео. Ми дякуємо усім жертводавцям, патронам та спонсорам на Ютубі. Кожна ваша гривня наближає в Україні економічне процвітання та добробут, адже ми не просто робимо відео, а просвіщаємо виборців, які обиратимуть справжніх реформаторів. Допоможіть нам у цьому. Посилання про підтримку ціни держави в описі. Справжній нерв північно-корейської економіки – це вулична торгівля, магазинчики у вигляді кіосків, тисячі непомітних торгових точок, де продають мірінду, 7-Up, снеки, фрукти чи іншу продукцію. Купити можна багато чого. Питання лише хто, за яку ціну і у якому місті. А от щоб це побачити, треба вийти за межі стандартних маршрутів і подивитися на Північну Корею очима тих, хто живе там щодня. Це інше, неофіційне обличчя країни, яке свідчить про те, що навіть у суворо контрольованій державі ринкові механізми знаходять життя і свої шляхи розвитку. Сьогодні практично в кожному місті КНДР є торгові точки, де продаються найрізноманітніші товари – від побутових дрібниць до харчових продуктів. Асортимент тут, звісно, не завжди стабільний, але вибір є. Місцеві купують овочі, фрукти, рибу, закуски, напої, сигарети, жувальні гумки. Поширене уявлення про КНДР, як про країну, де не можна нічого купити, значною мірою результат обмеженого доступу для іноземців. Туристи, журналісти та навіть дипломати пересуваються виключно визначеними маршрутами, де їм показують лише офіційні магазини або державні об'єкти. Саме через це складається враження, що життя тут застигло, а населення живе у стані постійного дефіциту. Вони самі створили про себе такий імідж. 99,9% міфів про нібито повну відсутність товарів виникають просто тому, що іноземців не допускають туди, де відбувається реальна торгівля. Насправді ж, Північна Корея має розгалуджену систему ринків – від дрібних вуличних кіосків до повноцінних торгових комплексів. Загалом ринки в КНДР можна класифікувати за такими критеріями. Офіційні великі ринки, спроєктовані або санкціоновані державою, мають постійну інфраструктуру, часто за розпорядженням влади або як демонстраційні моделі. Наприклад, ринок Тонгіл Маркет у Пхеньяні – великий внутрішній ринок, відкритий для торговців, поєднує продовольчі товари, одяг, побутові речі, обладнання. Місцеві міські ринки – базові площадки у містах чи містечках, де місцеві торговці продають локальні продукти чи домашні вироби. Імпортовані товари – елітні магазини, ті, що забезпечуються через імпорт або через державні, напівдержавні підприємства із високим рівнем контролю. Товари, які недоступні чи дорогі для середньостатистичного північнокорейця. Імпортні товари продаються у певних секціях великих ринків або у спеціальних магазинах, чи як частина елітного сегменту. Тонгіл Маркет також має сегмент такого рівня. Здавалося, у КНДР уся торгівля мала бути державною, проте у реальності влада закриває очі на малий бізнес, якщо він не виходить за рамки дозволеного. Торгівлю, що згодом офіційно стала визнаною чи толерованою владою, називають ринковізацією, тобто поступове впровадження елементів ринкової економіки поруч із державною системою. У Пхеньяні навіть на центральних площах можна побачити дерев'яні прилавки, де продають свіжі груші, дині, кавуни, ананаси, черешні чи яблука. Це не якісь підпільні точки. Вони існують відкрито і сприймаються як частина звичайного життя. Багато таких вуличних точок працюють за принципом дрібної приватної ініціативи. Чанмаданг у перекладі з корейської «ринок» або «базар». Це неформальні та формально дозволені місцеві ринки, базари, чорні ринки.
Більшість північнокорейців стали залежними від чанмадангу для свого виживання. Для багатьох родин це стало головним джерелом їх доходу. Ще одним із парадоксів північно-корейської торгівлі є значна різниця у вартості товарів. Деякі продукти, наприклад, рис, овочі, локальні вироби, коштують надзвичайно дешево. Натомість імпортна продукція може становити захмарну ціну. Швейцарські годинники, французькі парфуми, японська електроніка, американські комп'ютери чи навіть автомобілі – усе це можна знайти у спеціальних магазинах для заможних клієнтів. Але для більшості громадян це лише предмети споглядання, символи статусу та привілеїв. Офіційна економіка КНДР значною мірою побудована на штучному поділі між доступним для всіх і дозволеним для обраних. Магазини у Північній Кореї стали елементом державної пропаганди, який покликаний показати, що в країні панує добробут, розвинений ринок і споживча культура. Але побачити цю вітрину можуть далеко не всі. Високопосадовці, іноземні працівники, багаті північнокорейці та туристи, яким дозволено пересуватися із гідом, бо просто так потрапити в країну неможливо. Лише туром, і то кордони для туристів відкрили у 2025 році. До цього 5 років в'їзд був обмежений. Зайти до звичайного магазину у Північній Кореї іноземцю майже неможливо. Туристів супроводжують виключно у спеціальні валютні бутіки, де усі ціни вказані у доларах або у китайських юанях. Ці заклади розташовані переважно у Пхеньяні або у великих туристичних центрах, наприклад, біля готелів Кор'йо або Янггокдо. Тут на полицях поруч із побутовими дрібницями стоять дорогі імпортні товари. Французька косметика, парфуми Шанель, італійське взуття, сумки Луї Вітон і Прада. Усе це створює картину процвітаючої держави, де нібито немає дефіциту. Проте ціни здатні шокувати навіть іноземців. Вони абсурдно високі. Наприклад, електроплита коштує близько $780. Кондиціонер – близько $500, телевізор – понад $1000. Такі товари вдвічі дорожчі, ніж за кордоном, адже на шляху до прилавка техніка проходить через безліч посередників. Частину грошей забирають митники, організації, що займаються імпортом, і самі магазини. Тому все імпортне у Північній Кореї дороге. Купують це не туристи, а заможні місцеві мешканці, так звані донджу – господарі грошей. Прошарок північно-корейських підприємців і багатіїв. Нова еліта, що виросла на внутрішній торгівлі, напівлегальних ринках і тіньовому бізнесі. Поява цих людей – показник поступової ринкової трансформації КНДР, хоча держава заперечує існування капіталістичних процесів. Торгові центри, валютні магазини, імпортні товари – це стало частиною нового споживчого фасаду, покликаного довести, що Корея живе заможно. Однією із визначальних подій стало відкриття у Пхеньяні у квітні 2019 року нового торгового центру «Тех». Його особисто відкривав Кім Чен Ін, а саму подію транслювали всі державні канали, підкреслюючи турботу лідера про народ. Це стало показовим жестом, спробою продемонструвати, що КНДР має сучасне обличчя і прагне до рівня великих азійських мегаполісів. ТРЦ має 3 поверхи. На першому – продукти, побутові товари, фрукти, імпортні ласощі, на другому – одяг, косметика, аксесуари, на третьому – техніка, телевізори, ноутбуки, акустика, побутові прилади. Інтер'єр у стилі сучасних південно-корейських або китайських універмагів, блискучі вітрини, світлі мармурові підлоги, усміхнені продавці у формі. А відвідувачі отримують фірмові пакети-шопери, а на екранах транслюють кліпи про щасливе життя в столиці революцій. Система розрахунку у ТЕХ доволі заплутана. Частина відділів приймає лише місцеву валюту, інші – долари. Щоб не плутати, на цінниках використовують кольори. Чорний позначає вартість у північно-корейських вонах, червоний – долари США.
Універмаг демонструє чітке розділення між внутрішнім ринком і валютною вітриною для забезпечених покупців. Торгівля у КНДР – це не лише економіка, це частина державної пропаганди. Усі ці магазини, універмаги, валютні бутіки – це сцена, де розігрується спектакль під назвою «Сильна, сучасна Північна Корея». І хоча пересічні громадяни не мають доступу до валютних магазинів, більшість населення користуються місцевими базарами – чанмаджанами. Проте сам факт існування дорогих вітрин виконує головну функцію – підтримує ілюзію про високий рівень життя. Розуміння того, як формуються ціни на товари у КНДР, є складним через особливості режиму, санкції, обмеження імпорту, валютні коливання, а також внутрішню політику. Якщо товари місцеві – овочі, фрукти, харчові продукти, домашні вироби – їхня ціна багато у чому залежить від внутрішнього виробництва, сезону та логістики. Якщо йдеться про імпорт або імпортозалежні матеріали, наприклад, техніка, обладнання, електроніка, ціна залежить від доступності імпорту, валютного курсу, витрат на транспортування, можливих податків та корупційних витрат. На ринках ціни часто вказані в юанях або місцевих вонах. Наприклад, риба у клярі – 2 юані за кілограм. Це 30 центів. Краби – 25 юанів за кілограм. Це $3,5. Сьомга – 30 юанів за кілограм. $4. Десяток яєць – близько 800 вон. Це 10 центів. Смажена риба з овочами у кафе коштує 45 тисяч вон. Близько $5. Миска морепродуктів – 70 тисяч вон, $8. За останні десятиліття економіка Північної Кореї поступово переходить на валюту. Кіоски та намети, які зараз зустрічаються на кожному кроці, продають не лише місцеві продукти, а й імпортовану воду. Кока-коли тут немає, зате є десятки місцевих аналогів, снеки та інші товари, які самі купують за юані або долари і, відповідно, продають теж за валюту. Раніше доларами можна було платити лише у державних валютних магазинах. Проте із розвитком торгівлі та приватного імпорту ця практика значно поширилася. Дослідження Bank of Korea показали, що з 2006 по 2022 рік ціни на північно-корейських ринках змінювалися подібно до звичайного цінового індексу будь-якої країни із ринковою економікою, тобто відображали реальну економічну ситуацію в країні. Коли зростала інфляція або змінювали курс валюти, це одразу позначалося на вартості товарів. Крім того, зовнішні фактори, такі як міжнародні санкції, труднощі з імпортом або закриття кордонів під час пандемії COVID-19 теж сильно впливали на ціни. Через це імпортні та імпортнозалежні товари, як от електроніка, пальне, ліки, ставали дорожчими або зникали з продажу. Іноді влада намагається втримати ситуацію під контролем, штучно заморожує ціни, обмежує перевезення товарів між регіонами, що створює додаткову нерівність у цінах між різними містами, особливо між столицею Пхеньян і периферійними регіонами або прикордонними зонами. Деякі товари, особливо імпортні, доступні переважно тим, хто має доступ до іноземної валюти або має зв'язки з державними службовцями. Це породжує ситуацію, коли ціни формально можуть бути встановлені по ринковому рівню, але купівельна спроможність більшості населення є суттєво нижчою, ніж у привілейованих груп. Тонгіл маркет у Пхеньяні має частину імпортованих товарів. Ціни там значно вищі за локальні ринки або за продукцію від власного виробництва. Сьогодні торгівля у Північній Кореї ведеться не лише у вонах, а й у іноземній валюті, оскільки без цього неможливо забезпечити імпортні товари. У Північній Кореї діють кілька валютних курсів. І те, скільки коштує долар, залежить від того, де і як ви міняєте гроші. Сьогодні офіційний курс в країні $1 110 вон, яким скористатися можна, наприклад, у готелях. Та на практиці ніхто не користується офіційним курсом. Існує також спеціальний напівофіційний курс для так званих економічних зон. $1 коштує приблизно 9 тисяч вон.
Яскравим прикладом такої зони є РАСО – спеціальна економічна зона на північному сході країни, яка межує з Китаєм та Росією. Тут іноземцям дозволено відвідувати приватні ринки, оглядати місцеві магазини і відкривати карту у Північно-Корейському банку. Вона працює як гаманець та дає змогу здійснювати відкриті покупки, витрачаючи місцеві вони на території КНДР. Обмін у банку дозволений лише тим, хто пов'язаний з імпортом чи експортом. Більшість населення не може скористатися цим курсом, тому для них реальні можливості обміну валют обмежені, а купівельна спроможність істотно відрізняється від тих, хто має доступ до валютних операцій у межах економічної зони. Звичайні громадяни купують валюту на вуличному чорному ринку, де $1 коштує близько 20 тисяч вон. Для туристів це 16 тисяч вон. Усі курси приведені станом на 2025 рік. Обмінником може бути будь-який магазин або ларьок, хоча обмін валют із рук офіційно заборонений, для місцевих це нормальна практика, якою усі користуються. Всіх працівників в Україні можна умовно поділити на дві категорії. Ті, хто працює на державу, та ті, хто працює у приватному секторі. У них не лише різний рівень доходів, а відрізняється і сама їх сутність. Розглянемо доходи за банківським курсом. $1 – 9 тисяч вон. Наприклад, робітник, який обслуговує печі у підвалах житлових будинків у столиці Пхеньяні, отримує близько 50 тисяч вон. Це близько $5,5. А за межами столиці лише 10 тисяч вон. Це $1,1. Учитель у Пхеньяні може заробляти приблизно 150-200 тисяч вон. Це $20. Тоді як у провінції близько 50 тисяч вон, це $5,5. Але що не менш важливо, до зарплати додаються державні пайки. Чимало матеріальних благ, таких як рис, квасоля, одяг, взуття, рюкзаки, усе, що люди отримують на роботі не грошима, а речами. Через це багато місцевих носять однаковий одяг, бо його видали на роботі. Наприкінці 2023 року влада повідомила про збільшення зарплат окремим категоріям працівників у 20 разів, що говорить про низький початковий рівень доходів. Точну кількість приватних підприємців у Північній Кореї назвати неможливо. Якщо враховувати навіть жінку, яка торгує на ринку і наймає 1-2 працівників, можна припустити, що таких людей близько 1 мільйона. Проте більшість цього бізнесу дрібна, неформальна, і саме вона сьогодні становить основу економічної активності країни. І з якими проблемами стикаються малий та середній бізнес у КНДР? Перша і найсерйозніша проблема – повна відсутність банківського кредитування. Навіть якщо підприємець має прибуткову ідею чи готовий бізнес-план, отримати позику у банку практично неможливо. Існують складні, неофіційні схеми фінансування, але вони рідкісні, ризиковані і не гарантують результату. Друга велика проблема – нечіткий юридичний статус бізнесу. Формально більшість приватних ініціатив є незаконними. Держава заплющує очі, доки підприємець не переходить межу дозволеного. Але за відсутності правового поля бізнесмени не мають гарантій захисту своїх інтересів, не можуть офіційно укладати договори чи відстоювати права у суді. У 2010-х влада намагалася частково врегулювати ситуацію. При місцевих органах влади створювалися арбітражні комісії, які розглядали спори між підприємцями. Втім, працювали вони неформально, більше на рівні домовленостей, ніж закону. Цікаво, що серед місцевих бізнесменів усна домовленість часто вважається надійнішою за будь-який папірець. Проте для іноземців, насамперед китайців, така довіра на слові нічого не варта. Оскільки приватна власність офіційно не визнається, більші підприємства змушені діяти під прикриттям державних структур. Це своєрідна модель псевдодержавного підприємництва.
Наприклад, уявімо жінку, яка у 2003 році назбирала трохи грошей або отримала допомогу від родичів із Китаю. Вона вирішує відкрити маленький ресторан. Для цього йде до міського управління і домовляється із чиновниками про оренду приміщення. Формально заклад реєструють як державну їдальню. Наприклад, їдальня номер 28. Фактично ж, цей заклад працює як приватний бізнес. Він веде бухгалтерію, часто умовну або символічну. Посадовець, оцінюючи потенційну прибутковість місця, кількість столів і потік клієнтів, визначає суму, яку власниця щомісяця відраховує до міського бюджету. Це може бути близько третини прибутку. Кошти офіційно оформлюють як внесок на розвиток громади. Наприклад, на ремонт доріг або вивезення сміття. Більшість заможних північнокорейців починали з малого – торгівлі, швейних цехів, невеликих кафе чи майстерень. Частину прибутку віддавали до місцевого бюджету або чиновникам як плату за дозвіл. Решту вкладали в розвиток нових проєктів. Так виникла особлива форма бізнесу – неформально-приватна. Якщо говорити про фіскальну частину, то система податків у КНДР дуже неформальна. Фіксованих ставок не існує. Більшість операцій проводиться готівкою. Великі угоди, наприклад, купівля квартири чи автомобіля, зазвичай оплачуються в доларах США. Середні – у китайських юанях. Дрібні – повсякденні покупки у місцевих вонах. Ця неофіційна, але вже усталена система стала основою сучасного північно-корейського бізнесу. Вона поєднує жорстку вертикаль влади з гнучкістю на низовому рівні, де навіть у найзакритішій країні світу бізнес знаходить свої шляхи до виживання. У великих гравців усе тримається на зв'язках і валюті. Для роботи потрібні знайомства в партійних або військових колах, адже без підтримки зверху неможливо отримати дозвіл на будівництво, імпорт чи великі контракти. Тому великі бізнесмени – це здебільшого чоловіки з армійським минулим або адміністративними зв'язками. Водночас мале підприємництво в КНДР має жіноче обличчя. Саме жінки відкривають більшість торгових точок, кіосків і невеликих сервісів, часто без жодних зв'язків, з нуля. Типовий шлях до великих грошей виглядає так. Службовець або директор держпідприємства домовляється про частку прибутку, відкриває власний цех чи магазин, потім інвестує в нерухомість, імпорт чи виробництво і поступово перетворюється на донджу, нового північно-корейського мільйонера. Сьогодні ці люди утворюють економічну еліту КНДР. Вони не мають політичної влади, але контролюють грошові потоки і товарні мережі. Їхня сила у валюті, зв'язках і вмінні працювати у системі, де офіційно приватного бізнесу не має існувати, але без нього Україна уже не може жити. Сьогодні інвестиційна активність у Північній Кореї практично відсутня, і головна причина цього – повна відсутність гарантій. Держава не забезпечує ні захисту капіталу, ні передбачуваності для інвесторів, а досвід минулих років показав, що бізнес у КНДР може бути зруйнований у будь-який момент, навіть у партнерів, які працювали цілком легально. По-перше, уряд не створює правових чи економічних умов для захисту приватної власності. Будь-який контракт може бути переглянутий, а підприємство націоналізоване без компенсації. Відомі випадки, коли іноземних партнерів просто виганяли з країни після завершення спільних проєктів. По-друге, міжнародні санкції. Резолюції Ради безпеки ООН, ухвалені у період із 2017 по 2019 роки, фактично заборонили будь-які прямі інвестиції у північно-корейську економіку. Заборона охоплює майже всі галузі, від промисловості до транспорту та енергетики. Жодна велика компанія не ризикує порушувати ці обмеження, адже це загрожує серйозними штрафами, арештом активів та репутаційними втратами. Одним із найвідоміших прикладів стало віджимання китайського бізнесу. На початку 2010-х років китайська гірничодобувна компанія з провінції Ляонін, відома як група Сиян, вклала близько 40 мільйонів доларів у розробку шахти на території КНДР. Після того, як об'єкт було повністю збудовано, північно-корейські силовики просто вигнали китайських працівників, а контроль над родовищем перейшов до держави
Китайська преса, зокрема Женьмінжібао, опублікувала серію компрометуючих матеріалів про північно-корейських чиновників, але жодної реакції з боку Пхеньяна так і не послідувало. Цей інцидент показав, наскільки ризиковано працювати в умовах, де закон фактично не діє. Навіть надійні місцеві партнери не можуть гарантувати виконання домовленостей, бо у будь-який момент рішення може змінитися згори. До цього додається вкрай складна логістика комунікацій. Домовитися, провести зустріч чи отримати оплату в КНДР непросто навіть для близьких сусідів із Китаю. Однією з найамбітніших спроб налагодити індустріальну співпрацю між Півднем і Північчю став автомобільний завод Pyeonghwa Motors. Його будівництво розпочалося іще у 1994-му за участі південно-корейської релігійно-бізнесової організації «Церква Об'єднання» Муна Сон Мьона. План був простий – створити перше спільне підприємство, яке випускатиме сучасні легкові автомобілі. У реальності ж це було складальне виробництво із комплектів, що надходили з-за кордону. Спочатку партнерами виступали італійці з Fiat, пізніше китайські виробники автокомплектуючих. На початку 2000-х років завод випускав до 2000 машин на рік. Небагато, але для ізольованої економіки КНДР це був прорив. У Пхеньяні з'явилися перші легкові авто із маркуванням Pyeonghwa, що сприймалося як символ нової доби. Однак після смерті Муна Сон Мьона і чергового загострення між двома Кореями у 2010-х роках усе змінилося. Завод повністю перейшов під контроль держави, а у 2014 році його інтегрували у військово-промисловий комплекс. Відтоді підприємство виробляє шасі для реактивних систем залпового вогню та іншу військову техніку. Цей випадок став уроком для всіх потенційних інвесторів. Навіть найперспективніший проєкт у Північній Кореї може в одну мить перетворитися на черговий елемент оборонної індустрії КНДР. Після цього випадку великий бізнес остаточно втратив інтерес до інвестицій у КНДР. Для іноземного капіталу країна і далі є закритою зоною. Без гарантій, без законів і без довіри. Північна Корея лишається однією з найризикованіших країн для інвестицій у світі. Сучасна економіка КНДР тримається на тонкому балансі між суворим державним контролем і допуском приватної ініціативи. Дозвіл на ринкову торгівлю став для влади своєрідним запобіжником, який допомагає зменшити соціальну напругу, забезпечити населення продуктами і частково компенсувати дефіцит, не втрачаючи при цьому контролю над ключовими галузями – армією, важкою промисловістю та енергетикою. Тобто, після провалу побудови комунізму, основаному на ідеології Чучхе із корейської самобутності, диктаторській сім'ї Кімів прийшлося умовно попросити допомоги у старого доброго капіталізму. Але одночасно влада стежить, що занадто інтенсивна ринкова активність або занадто вільний сегмент може змінити баланс влади або зменшити залежність населення від державного розподілу. Тому час від часу відбуваються чистки, перегляд правил торгівлі, обмеження для продавців, що дають змогу нагадати, хто контролює гру. Ті, хто має доступ до ресурсів, зв'язків, імпортної валюти, дозвільних каналів, можуть отримати вигідні умови, доступ до дорогих товарів. Інші змушені задовольнитись тим, що доступно на локальних ринках та дрібному бізнесі. Зовнішня торгівля та ринки орієнтовані насамперед на місцевих жителів. Іноземців до них не допускають, щоб уникнути непотрібних питань про справжню ціну життя у КНДР. У підсумку, економіка Північної Кореї – це мікс контролю і виживання, де бізнес став не лише засобом існування, а й показником адаптації суспільства до умов, у яких навіть обмежена свобода може стати формою стабільності. Напишіть у коментарях під відео, а як ви думаєте, чи зможе розвиток бізнесу та ринкових відносин у Північній Кореї стати поштовхом до реальних змін і поступового відкриття країни? Чи це й надалі залишатиметься лише контрольованим клапаном, способом виживання без загрози для системи?
Це відео було створено завдяки підтримці Atlas Network. Думка авторів відео не обов'язково має збігатися із Atlas Network. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.